Учні Тернопільської школи номер 22 та музичної школи номер 2 підготували поетично-музичну програму до річниці бою під станцією Крути. Учасники заходу наголошують, такі події треба пам'ятати, щоб було розуміння, якою ціною далась нам держава. Цю дату потрібно шанувати тільки через те, що нам держава дісталася дуже важко. Наша держава пережила одна з більших якихось трагедій, і ця дата є дуже має бути важливою для нас. Боролися юнаки, можливо, мого віку, можливо, трошки старші за мене, і мені взагалі навіть в голові не вкладається те, що інформація про те, що вони не мали воєнної підготовки. Вони на час бою вони взагалі перед цим не тримали зброю в руках, і це як мінімум дуже страшно. Мені здається, ми повинні вчити підростаюче покоління власне героїзму. Я думаю, що вони оце дуже зараз приймають. І не тільки ми робимо цей захист через те, що воно так ніби актуальна тема. Це є пам'ять і шана тим юнакам, які загинули за незалежність нашої рідної України. Учасники заходу кажуть, що згадуючи Крути, можна провести паралелі з подіями на сході України, особливо при обороні Донецького аеропорту. Ми проводимо ці паралелі не тільки тому, що пройшло рівно 100 років з часу цієї події, проводимо їх тому, що ми знову перебуваємо в стані війни із тим самим ворогом, який воює проти України тими ж самими методами, знову ж таки заявляючи, що війни ніякої немає. Так само заявляли і більшовики у 1918 році, що вони не воюють проти України, що це внутрішні українські суперечності. Єдиний позитивний урок бою під Крутами, найбільший, напевно, урок в тому, що ми, українці, зрозуміли, що якщо не ми захистимо Україну, то її, напевно, більше ніхто і не буде захищати. Наталія Назар, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.